Друзі, саме таким був фестиваль «Файне місто 2018», яким він буде у цьому році. Фестиваль «Файне місто 2019». Ми зараз поговоримо з організаторами цього фестивалю. У нас у студії Володимир Пасяка та Ростислав Плахцінський. Доброго ранку. Доброго ранку. У нашій студії. Одразу ж хочу вас привітати. Буквально позавчора у вас було величне свято. Ви святкували 7 років з дня заснування фестивалю «Файне місто», надзвичайно важливої події для не тільки Тернополя, усієї України, а вже і світу, тому що фестиваль вже давно став міжнародним і кожного року приводить близько 15 туристів у наше місто. Це 15 тисяч туристів. Так. Хлопці, чим будете дивувати саме цього року, які особливості, яка фішка саме цього року? Ми, певно, Володя, з тебе почнемо, бо я знаю, що ти як ідейний натхненник, як це тебе називають, навіть вождем в команді. Я просто здаю інформацію. Юр, головне, що знаєш, ми 7 років відсвяткували, але головне, щоб воно не перетворилося в святкування 7 років ось. Ну, ще маєте місяць. Ще маємо до початку. Ще маємо 34. Вчора було 35 днів, сьогодні вже 34. Воно дуже швидко все йде. Дуже багато таких, знаєш, ідей якихось. Хочеться все встигнути реалізувати. От, але ну, не про все розказуємо, знаєш. Треба все-таки. Ми поняли одну штуку, що треба тримати інтригу. Mm-hmm. Да, бо якщо ти викладаєш вже всі карти на стіл одразу, знаєш, ну потім люди. Очікування в них, як правило, завищені, знаєш, і потім вони бачать щось такі. Ну, може, тут ми от так хотіли бачити, а буде так. А от, наприклад, цей рік ми вирішили з сюрпризів, знаєш. Ти навіть нічого не розкажеш. Бо вчора, минулого року, до речі, просто була ідея із паспортами, громадянами файного міста. Ну, дивися, із містами. Це ж у вас не серйозна передача, чи серйозна? Розважально інформаційно. Розважально. От фестиваль, він також розважальний. І весь фестиваль, ми зрозуміли, що це наша така, знаєш, якась історія, наша легенда, яку ми самі собі робимо, і робимо її такою, як нам подобається, і нашим відвідувачам. Ось тому цей рік ми саме на цьому і акцентуємо увагу, знаєш, на такій, скажімо так, величності особи людини на цьому фестивалі. Тобто вона і є цією історією. Не ми придумали фестиваль, там, чи хтось нам підказав, там, чи там брати Гадюкіни пісні написали 100 років назад «Файне місто». А от саме людина придумала, звичайно, людина, яка хоче позбутися будь-яких, знаєш, траблів, там, тараканчиків в голові, знаєш, все своє життя покинути, залишити позаду якісь негаразд і від на 4 там, днів повністю відключитись від звичайного там соціуму. Ось тим і виділяється цей фестиваль, і ми це намагаємося доносити нашим відвідувачам. Саме тому, знаєш, десь і цього року з'явиться в нас музей на території фестивалю. Да. Тільки експонати там будуть дивні. Ми зрозуміли, що «Файне місто» не 7 років насправді, і не ми його придумували, а воно виявляється ще до нашої ери. Тобто наша ера, ну, літочислення почалося в 2013 році по людському календару, але у нас вже інший календар. І от ми знаємо, що там в 1860 році Бах дав свій перший концерт на амфітеатрі, знаєш. Амфітеатр – це одна з локацій. Страдіварі діджеїв на УФО-сцені. Ну, ще тоді. Тобто, розумієш, що такі от штуки у нас були. Цікаво. Знайшли недавно, ми проводили там розкопки археологічні, і знайшли першу окам'янілу файну людину. Виявляється, да, вона буде в цьому музеї теж, знаєш, тобто, ти все це побачиш, розумієш? Не тільки я, відвідувачі. Відвідувачі, так. Ну, я сподіваюся, ти ж будеш на фестивалі. Ростику, програма. Я знаю, що ви двоє тих ключових, це взагалі історичний момент, коли ви двоє прийшли у цю студію. Та? Ви двоє робите, зокрема, найголовніше, це програма фестивалю. Ну, найголовніше є атмосфера, але й програма також. І кожного року ви дивуєте новими учасниками. Саме до Тернополя завдяки «Файному місту» приїжджають кити музики світової. І ви маєте і хедлайнерів, і ви маєте дуже гідних, зокрема, різножанрових артистів. Розкажіть, як цього року складали програму, розкажіть про головних хедлайнерів цьогорічних. Цього року в нас будуть виступати дві супергрупи. Ну, супергрупи, бо це хедлайнери не тільки так, як привикли там брати на українські фестивалі групу, яка там в Європі вже нікому не потрібна, типу, так? А там в Україні, ще в СНГ, типу, от вона має
прихильників своїх, типу, і ось, типу, в нас два супер-титана, коротше, українського. Тут СНГ до України, я не... Ну, я говорю про те, що в нас два артиста, це Powerwolf і Arch Enemy. Це дві групи, які зараз виступають хедлайнерами більшості європейських фестивалів. Іменно статусом хедлайнера, не там якісь там першими, другими, там, чи що там і в нас там роблять з таких артистів хедлайнерів. А це топ-артисти зараз на світовій рок-сцені. Ну, коли ви оголосили цих двох артистів, то мої друзі з Одеси дзвонили і спитали, чому Тернопіль? Ми щось не можемо зрозуміти. Ніби ж центр Одеса, завжди Київ, Львів, то Тернопіль, серйозно? І вони ніколи не були в Тернополі, вони збирають монатки, щоб їхати до вас на фестивалі. Власне, це правильно роблять. От, вони якраз долучаться до нашої історії цього року, це то, про що я говорю. Наповнення. Сім сцен цього року буде. Розкажіть більш детальніше, які сцени і які артисти на кожній сцені будуть виступати. Кількість сцен не змінилася порівняно з минулим роком. Тобто є три основні сцени. Це Main Stage, Dark Light Stage. Також паб Кайфайнемо, який працює як триб'ют-сцена. Також амфітеатр, це література, театри, кінопокази. Також є регі-сцена. І зміни в нас в плані UFO Stage, яка була минулого року, вона просто інопланетяни в космос полетіли, і в нас з'явилася Beach Stage. Це басейн, пляж. Ну, така історія. Більш від слова пляж. Від слова пляж. Вона буде більш розширена, просто я так розумію. Звичайно, так. Я знаю, що... Басейн буде 60 квадратних метрів. Чи це... Чекайте, ви будете копати басейн? Та ні, купили вже. Купили. Ага. Так, і там метр глибина, і все, там будуть плюшкатись. Так. Насправді, UFO-сцена це була така, типу, обмежена локація, тому що конструкція, типу, обмежувала кількість людей. Зараз це будуть просто тенти, діджеї під відкритим небом виступати. Шезлонги, там, парасольки, коротше. Топліс, піджеї, ну все як має бути. От шматочок Ібіці буде в Тернополі. Я знаю, що також вам вдається навіть до Тернополя привозити тих українських артистів, які дуже рідко їздять на фестивалі, зокрема гурт The Hard Keys. Знаємо той момент, що вони, здається, мають тільки буквально декілька, може так, на пальцях чоловіка, в якого 2-3 пальці залишились на руці. Це ті фестивалі, які вони відвідують. Я думаю, ти про Єльцина. А? Я думаю, ти про Єльцина. А, ні, я не знаю, чи він мав пальців. Два пальці було на руці. Розкажіть стосовно українських учасників. Я знаю, що ви балансуєте кожного року, змінюєте все одно учасників. Тобто немає такого, що одні ті самі учасники до вас приїжджають. Завжди маєте якісь зміни, чи то нові альбоми, чи то артисти, які там були там декілька років тому. Як цього року? Фліт, до речі, повертається. Ну так. З піснею «Їжачок». Ну, сам з дитинства фанатів від цієї групи, типу так. Фліт справді з оригінальним складом вертається в Україну, з Америки приїде в Кліс барабанщик, ось буде грати оригінальний фліт у нас на фестивалі вперше, до речі, тому що приїжджають якраз за день до файного міста, прилітають з Америки вони. І файне місто буде першим фестивалем. Далі там прийдуться ще кількома. Так, але ну от почнеться вся історія з файного міста, типу. З українськими артистами насправді найпростіше, типу. Так, є типу там складності там з такими артистами, як Хардкіс, які ну взагалі майже не виступають на фестивалі. Цього року це тільки три фестивалі. Вони вибрали один фестиваль на Західній Україні, один в Києві, один на Сході. Типу, все. Ну на Заході, само собою, що це було файне місто, це їхній улюблений фестиваль в нашому регіоні. Ось складніші за кордонними артистами, тому що вони вибирають там, ну українські вибирають серед 20 фестивалів, а закордонні вибирають серед там 100-150 фестивалів, 200. На їх найбільше на Dark Stage, зокрема, поставлено, так? На головній? На головній, напевно. На головній. О, група Реч буде, ми повернули, 2 роки тому виступав в гурт Реч з Німеччини команда. Повернули їх цього року на головну сцену і будуть виступати в супроводі симфонічного оркестра. Так, це там 30 чоловік на сцені, ну все як має бути, коротше.
Я знаю, що ви також намагаєтеся, от, читаючи коментарі у вас на сторінках, і, зокрема, коментарі від людей, які просто позначають фестиваль «Файне місто», дуже часто, просто я бачу, дійсно ви підтверджуєте реноме території вільних людей, тому що у вас представлені, напевно, що якщо не всі, то дуже багато жанрів музики, і, зокрема, наприклад, і на головній сцені можна почути, як і Павер Вольф, як Арчанемі, які представники більш важкої музики, так і Кадебастані для меломанів поп року, так би мовити. От, як ви керуєтеся от, виборами іноземних артистів? На що ви зважуєте от, увагу найбільше? Та тут все просто насправді. Ми кожного року проводимо опитування в себе в соцмережах. Так? Ми запускаємо форуми, і наші відвідувачі записують 5 артистів, яких би вони хотіли побачити на фестивалі. Ось маємо цього року, до речі, вже таку форму ми опублікували, тому що вже почали переговори з першими артистами. На наступний рік, так, типу. Ось, і ну, дослухаємося до наших відвідувачів, бо. Ну, не все так просто. Повна демократія. Так, просто. Нічого просто. Якщо, наприклад, взяти групу Power Wolf, то перший лист їм ми написали 3,5, напевно, роки назад. І воно так нічого і не мало. Тобто нам перший раз відмовили, другий, третій раз відмовили. А потім після фестивалю минулого я одразу їм написав листа, і вони такі окей. Тобто, ну, я пам'ятаю, що ви, здається, зразу після фестивалю. Одна така гранша просто, тому що за 2 тижні тобі дали відповідь, підтвердили, і ми вже в вересні мали першого хедлайнера. А з другої сторони, до цього всього йшлося 3,5 роки, тільки це кожен рік, кожен там. День ми з ними якось спілкувалися, вони розпитувались, вони нам відмовляли і так далі. Тобто, наприклад, навіть минулий рік ми спеціально брали групу Амаранте, от ти кажеш, як ми вибираємо гурти. Ми спеціально взяли групу Амаранте, крім того, що ми побачили перспективу в цьому артисті. Це ще й артист, агенти якого якраз і Arch Enemy, і Power Wolf займаються, і Yellow Weight, і так далі. Да? Тобто, це був такий стратегічний хід, щоб на наступний рік Амаранти вернулися до себе додому і сказали, що це класний фестиваль, сюди можна там віддавати гурти. І Провірено. Я хочу сказати так, що зараз буде наступний наш такий етап, а ну я не знаю, натяк це не натяк, але в цього агентства є Slipknot. І ну, реально дуже хочеться колись привести цю групу, можна тоді вже комусь фестиваль віддавати буде. Коли вже, знаєш, Slipknot вийде. От. Але знову ж таки, ми зараз взяли цих 3 артистів і хочеться з ними зробити той рівень, щоб вони повернулися і вже далі. Тобто слух про фестиваль в Європі йшов не за один день. І це було дуже складно, надзвичайно. Тому що якщо ми там беремо і бронюємо артистів через якихось агентів там, в Києві і так далі, да, то це все дуже таке ну, без душі відбувається. Знаєш. Агент написав, та є якийсь там фестиваль «Файне місто», бо ми самі зараз вже продаємо на інші фестивалі артистів, от, там, Кадебастані забронювали там, і там, ще інших артистів. То я вже розумію, знаєш, мені не цікаво, я не вболіваю за цей фестиваль, я просто продаю туди артиста. Але от за нас, да, це кожне слово, кожен діалог, воно все виважено. Ти намагаєшся цим агентам якось пояснити, чому цей фестиваль, чому саме тут вам потрібно виступити. Ну, фестивалів мільйон. А їм потрібно вибрати саме наш. Ну, навіть в Україні їх там порядку 5, де вже виступають якісь іноземні артисти. І всі пишуть одно і те саме, приїдьте до нас. Тобто якось треба це переконати. Ну, поки що вдається, слава Богу. Ми згадували про те, що 7 років вам нещодавно виповнилося, та вашій команді. Яку ви маєте мету на 10-й рік? Маєте? Я просто з вашої розмови можна зрозуміти, що фактично робота над фестивалем «Файне місто» не тільки над одним роком, а взагалі на роки, вона робиться кожен день і фактично ви ніколи не зупиняєтеся. У вас немає такого, щоб фестиваль відбувся наступного дня і ви, не знаю, там взяли відпустку собі, там, не знаю, на півроку. Це нереально зробити, там. Він просто зупиниться і все. Ну, знову ж таки, зараз такий час, знаєш, у нас багато відвідувачів, вони там, я сподіваюся. Відчуваєте відповідальність перед своїми відвідувачами? Звичайно. Це ж найбільше. Це те саме, що рахуємо, побудували, знаєш, там готель 5-зірковий. Ну, людина бере відпустку, ми курорт зробили. Це як Єгипет, там, чи я не знаю, що там, ОАЕ і так далі. Да? І вони до нас приїжджають, вони довіряють нам свій час. Тобто ми не можемо по-іншому ставитись до цього. Кожна там їхнє побажання, ми пилинки будемо з них здувати, головне, щоб вони поїхали здоволені. І це не справа, там, знаєш, в той момент ти не думаєш там про якісь там кошти, що вони заплатили, чи ще якісь приколи. Ти просто думаєш, що людина реально має приїхала відпочити. Вона
час свій довірила тобі, і вона має звідси поїхати задоволена. Це такий головний посил. Тому ми, і от, ну, це вже серйозно починає спілкуватися, тому ми перейшли, знаєш, до цих всіх ігрових штук, щоб фестиваль не був просто шаблонним, поставили сцену, там бринь-бринь на гітарах в наметовому, напилися там і так далі. Да, ми хочемо це інтерактивно зробити, тому ми і ввели паспорт свій, щоб людина мала відчувала приналежність до якогось окремого великого народу. Це файна людина в нас, файні люди. Да? В нас є свій пастир, який там їх вінчає на фестивалі, який там їм відпускає гріхи, посвячує файних людей і так далі. Тобто, ну, все, що знаходиться в будь-якому місці, в принципі, ми стараємося від... У нас є пляж в полі появився тепер, да? Океан свій, басейн на 60 квадратних метрів. Все, що є в звичайному місті, ми це хочемо дати нашим людям, щоб, ну, по-перше, комфорт був, а по-друге, розслабилась голова, відпочила від тої всієї суєти, яка їх оточує 362 дня на рік. На завершення, 10-й рік фестивалю «Файне місто». Якісь мені логотип, немає. Мені логотип дуже наш подобається. Ми вирішили довкола логотипу на всі ювілеї, знаєш, давати цей лавровий вінок. Тому от я чекаю тільки для цього 10-й рік, бо хочу знову, щоб був цей логотип. Друзі, ми вам дуже дякуємо, що ви нас завітали. Бажаємо, хай процес останнього місяця підготовки. Я зараз ці слова так, напевно, вам сказав. Я такі, думаю, ти йди, б'є би зараз. Знаю, що завжди часу не вистачає на все, але ми бажаємо вам і усім Тернополем, усій Україною, щоб все відбулося якнайкраще. Підготовка, процес підготовки без ексцесів, щоб погода завжди сприяла в доброму проведенню фестивалю, бо це опен-ейр. І хай все у вас буде добре, проводьте фестиваль, будемо зустрічатися, думаю, частіше та особливо перед фестивалем, зокрема. Дякую, що завітали.